Вітаю вас, мої дорогі. Я вже розповідала, заради чого Путін захопив Крим. Запаси газу на шельфі Чорного і Азовського морей составляють 300 мільярдів кубометрів. Заради заволодіння цим скажено багатющим на газ Чорноморським шельфом і Азовським увесь світ надурив, що наче він прийшов туди заради спасіння російськомовних громадян. Так от зараз я звертаюся саме до вас, мої дорогі російськомовні земляки. Якщо хтось з вас з якихось там причин чи ще в чомусь сумнівається і відчуває якісь ілюзії, подивіться, як в Туркменії Путін зрадив своїх росіян. По суті, він продав їх за можливість куповувати увесь туркменський газ. В 1993 году Ельцин и Ниязов подписали соглашение, по которому русскоязычные жители Туркмении могли иметь двойное гражданство. Это облегчило нашим соотечественникам, жившим в Туркмении, контакты с родственниками на исторической родине. А 10 апреля 2003 года в обмен на договор о транспортировке туркменского газа через Россию Путин и Туркменбаши подписали протокол, прекращающий действие соглашения о двойном гражданстве. Фактически, Путин променял русских Туркмений на газ, оставив их один на один с полоумным диктатором. Когда кто-то вам заявит, что Путин защищает русских и своих не бросает, можете насмехаться над этим человеком и гнать его вон и прочь. Русские Туркмении встали перед выбором. Сохранить туркменское гражданство, остаться в стране гражданином второго сорта, так как везде предпочтение отдавалось туркменам. Официальный язык был туркменский, а в стране в итоге осталась только одна русскоязычная школа, или оставить российское гражданство, но при этом потерять право владеть недвижимостью и в обязательном порядке покинуть страну, но после получения специального разрешения туркменских властей, считай за взятку. Ну и совсем неизвестно, как примет себя родина, только что променявшая на газ. Путин, сказав, соглашение выполнило свою роль, и тот, кто хотел, тот уже давно переселился в Россию. Ну, в общем, они уже решили свою проблему. Вот про таких в народе кажут. Хитрый Дмитрий, штаны наложив, и, каже, заржавело. Пришло время поговорить о том, что великий глава туркмен сделал для своего народа. Мы, например, сегодня недовольствуемся повышением пенсионного возраста. А туркменбаши взял и отменил пенсии в своей стране вообще. По мнению Ниязова, стариков должны были содержать их совершеннолетние дети. А если таковых нет, то нужно сдать свою квартиру государству и переселиться в дом престарелых. А если вам платилась раньше повышенная пенсия, то все переплаты сверх нормы вы должны были вернуть обратно государству. А чтобы люди меньше болели, Туркменбаши объявил вне закона все инфекционные заболевания, включая холеру и СПИД. Знайомтесь, президент Монголии Халтмаагийн Баттулгав. І запам'ятайте це складне ім'я. Воно скоро зазвучить у світовій мережі. Він сучасний, спортивний, чемпіон світу із самбо, мужній, носить шляпу і слухає рок-музику. Цей потомок Чингісхана дав олігархам 49 діб, аби повернути в країну виведені в офшори і вкрадені кошти. І повернув їх. Президент Монголії ходить на роботу пішки. Він відмовився від державної резиденції, поварів, лакеїв. Неодноразово зупиняв кортеж, щоб пропустити пішоходів. І фото цієї зупинки поширюється в мережі і викликає захоплення у мешканців країни. Оскільки ніхто з попередніх глав держав ніколи не зупинявся, щоб поступитися місцем звичайним людям. А ось як журналіст Дмитро Суворов на сайті «Горизонт» пише про прем'єра Вірменії Пашиняна, від якого теж у захваті народ. Теж на роботу ходить пішки, змітає олігархів з корупційних схем. Кожен день реальне зрушення, кожен день звіт перед народом у Фейсбуці. Моментально навів порядок на митниці. Розмитнення за одну годину. А наш шоколадний король за перші 49 днів
при владі, встиг привласнити заарештовані кошти Януковича і через свою ручну подругу Гонтареву вивезти їх на свої рахунки за кордон. Він літає на власному, тобі ж державному літаку з дивізією лакеїв та прислуги. Він скупив, тобто вкрав тисячі гектарів землі і під час війни збільшив свої статки о 8 разів. Сьогодні він втрачає на вибори щодня 10 мільйонів. Далі цитую Дмитра Суворова. Зрозумійте мене вірно, я не можу гарантувати, що Пашинян не забронзовіє, не перетвориться у диктатора Північної Кореї чи Туркменії, але людина взяла такий темп, що за 4 тижні зробив для своєї країни більше, ніж рошеньковці за 4 роки. І це при тому, що у нього немає боргу крові. Його громадянам, на щастя, не довелося вмирати за зміни на краще. І саме тому нестерпно боляче за Україну, у якій пореволюційні влади двічі вкрали перемогу. Порошенко на тлі президента Монголії, він пише, виглядає такою мерзотою, що людей, готових за нього проголосувати другий раз, хочеться бити головою об стіну. За тупість і за свинство, за продану кров Майдану, за втрачені 4 роки і за спробу вкрасти України майбутнє. Если вы ждете от криминально-олигархического клана улучшения своей жизни, то клинический идиот. По країні йде тотальний підкуп виборців. Це черга за подачкою в Дніпрі, а це протест у Києві, а це вже в Одеській області, у кожній сільраді, у кожному містечку, у кожному селищі. Люденьки пишуть заяви, свої коди, карткові рахунки та паспорти відксерюють, стоячи у нескінченних чергах, чи то до магазинчика, де є ксерес, чи до якогось банківського офісу. Тут треба зазначити, що саме найгідніше, саме наймерзенніше у цій історії з підкупом – це патологічна жадність Порошенка. Нічим не прикрита, виставлена на показ. Адже ти ж мільярдер, ти багата людина, навіщо ж ти крадеш наші гроші із бюджету? Ну, скупка голосів – явище зовсім не нове. Ви всі знаєте. Проте проводити цю непорядну процедуру за рахунок бюджету до Порошенка ніхто не здогадувався. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, задля чого Порошенко тримав майже 5 років бандита, афериста, члена мафіозного міжнародного організованого злочинного угруповання і громадянина країни-агресора з російським паспортом у креслі мера Одеси. Хоча мав змогу всі підстави і президентські повноваження позбавити бандита українського громадянства і вислати з країни, якщо не посадити. Але після сенсаційного вибуху Панамагейту, де на офшорних шахерах-махерах засвітились ці обидва, і бандит, і президент. Бандит став для президента дорожче мами рідної. Він дав авантюристу наказ. Бреши, що хочеш, викручуйся, як можеш, але щоб всидів у кріслі мера до березня 19-го. Так-то так. Однак події в останніх судових засіданнях по справі краян таки вивели підсудного Труханова на чисту воду. Він визнав, що в нього був російський паспорт. А те, що він зник із списку дійсних паспортів лише 10 липня 18-го, ніяк не виправдовує злочинця. Ось дивіться, номери його паспорта. Останні цифри запам'ятайте, 4782. А ось дата його анулювання. Бачите,
той же номер 4782 в конце, и в списке недействительных с 10 июля 18-го. Таким чином, 5 років безперервних скандалів навколо російського громадянства мера Труханова завершилися визнанням очевидного. В Одесі немає легітимного мера і в Україні немає дієздатної правоохоронної системи. Ви спитаєте, чому? А тому що. І депутатам міської ради Одеси з 5 по 12 рік партії регіонів – раз. І депутатам Верховної Ради України у 12-му партії регіонів – два. І міським головою Одеси з травня 14-го – три. Три рази Труханов обирався, будучи громадянином Росії. І кожен раз брехав і приховував цю інформацію від відповідних виборчих комісій і виборців. До речі, міським головою Одеси Труханов став вже після початку відкритої агресії Російської Федерації проти України. А що це означає? А це означає, ворог України отримує доступ до секретних документів. В одному із вкрай стратегічно важливих обласних центрів, головних морських ворот країни. Така собі маленька дрібничка, за яку, до речі, під час Другої світової війни була б негайна тройка рефтрибунала, приговор без суда і слідства і розстріл на місці. Адже саме у цей період Одеса стає епіцентром активності російської агентури, яка зуміла за активної фінансової і організаційної допомоги Труханова таки спровокувати заворушення 2 травня 14-го в Одеському будинку профспілок. Путін високо оцінив працю свого агента. І на кожному перехресті не забував прокричати про терористів-бендерівців, що заживо спалюють людей в Одесі. Як ви пам'ятаєте, рівно 3 роки назад в Одесі, об этом тоже не могу сегодня не вспомнить, произошла страшная трагедия. Украинские националисты загнали беззащитных людей в дом профсоюзов и заживо их сожгли. Виновные до сих пор не привлечены к ответственности, не наказаны. Мировое сообщество не имеет права не забывать об этом, не допускать повторения подобных варварских преступлений в будущем. Но никто ведь не вспоминает о жертвах, связанных с событиями в Доме профсоюзов в Одессе. Кто-нибудь вспоминает об этом? Ссылаются на расследование украинских официальных властей. Но расследования-то нет. И тишина. Чомусь тільки забував про Беслан, Нордост. І як сам підривав житлові будинки в центрі Москви заради підвищення свого рейтингу перед виборами. А от про Одесу на кожній прес-конференції не забував згадувати. До речі, в той період Труханов навіть в своїх публічних виступах не приховував своєї проросійської орієнтації. Це ж він заявив, що окупація Криму стала результатом референдуму волевиявлення жителів півострова. Неодноразові спроби депутатів міськради поставити на голосування проєкт рішення про визнання Росії країною-агресором незмінно протягом багатьох місяців блокувалися мером Одеси. А після остаточного провалу російської весни і плану Новоросії Труханов трохи попритух. У 17-му році він різко полюбляє Збройні сили України. Ну, декларативна, звісно, річ. І ветеранів АТО. А тодочасно активно вербує їх. З них згодом формує незаконну муніципальну варту і кілька псевдопатріотичних громадських організацій. Це вони із звірячою жорстокістю розігнали антитруханівський майдан. Це їх сліди у нападах на патріотів і в рейдерських атаках. Ну, а про співпрацю Труханова з російськими спецслужбами, і що хтось напише детектив, то гарантує, він миттєво стане бестселером. Бо в 15-му році, коли скандал про російські паспорти Труханова тільки набирав обертів, консульство Росії в Одесі миттєво видало йому за один день
довідку про те, що він не має і ніколи не мав російського громадянства. Ніколи не забуду. Як в студії Шустера Едуард Гуровіц по цьому поводу сказав, то самое смешное. Труханов в консульстве России в Одессе получил справку за один день, что он не гражданин России. Вот кто-нибудь из вас пробовал прийти туда, в консульство государства-агрессора, и получить в тот же день справку, которую вообще там не выдают, это не их парафия, о том, что вы не гражданин. А ему выдали, что он не гражданин России. И причем за один день с тем же успехом Берия мог дать Штирлицу справку, что тот не гражданин СССР. По этой справке, более того, еще через день Приморский суд Одессы решил, что Труханов не гражданин России. У 18-му, коли стало відомо, що у Труханова та його сім'ї є елітна нерухомість у Москві, що на російські паспорти одеського мера в Панамі зареєстровані десятки офшорних фірм, де він ховає наші мільярди бюджетних коштів. На нього у цей час Росія раптом накладає санкції. Сміялася Одеса. Не менш комічна історія судової тяганини Труганова з Міністерством внутрішніх справ Росії. Ну, результатом якої в 17-му році стало анулювання його російського паспорта. Про це стало відомо тільки сьогодні в суді, де НАБУ і САП доводять вину Труханова як головного організатора афери «Краян». Але і сьогодні Труханов замовчує про те, що анулювання паспорта не означає позбавлення російського громадянства. Скасувати його може своїм указом лише президент Росії. В Україні діє аналогічна процедура. І от як ви думаєте, президент України Порошенко з моменту свого обрання був поінформований про особу Труханова, про характер його злочинної діяльності, про зв'язки з міжнародними кримінальними угрупованнями і ймовірний прямий зв'язок з російськими спецслужбами? Так, вірно думаєте. Адже він вміє читати, а інформація про це надходила йому з усіх офіційних і неофіційних джерел, включаючи численні відкриті публікації в українських зарубіжних ЗМІ, а також звернення народних депутатів, лідерів політичних партій і громадських організацій, і простих громадян. Але єдиним результатом цих звернень стало відверте кришування Труханова в різних судах з боку смотрящих за судами від правлячого БПП блоку Петра Порошенка. А НАБУ стала для судів як червона тряпка для бика. Перешкоди для їх розслідувань на кожному кроці. Гучні скандали спускаються на гальмах. У міжнародному Панамагейті, а також скандалі, пов'язані з загибелью діточок у лагері «Вікторія». Імена Порошенка і Труханова згадувалися або поруч, або навіть у зв'язці. Ну, і хто після всього, ви гадаєте, кришує злочинну бездіяльність Генеральної прокуратури та СБУ по відношенню до Труханова та його спільників? Ну, та тож би. Усі вже все, сподіваюся, зрозуміли. Чого ж це президент так залізно захищає бандита і афериста Труханова? А того, що у Порошенка тут, у нас, в Одесі, немає ніяких електоральних позицій. Одна надія в нього на відпрацьовані методи фальсифікації підсумків голосування. А такими методами в кримінальній столиці України, в Одесі, досконало володіє саме банда Труханова. Тому бандит сьогодні безкарний. На завершення для роздумів. Могло би бути 6 трупів. В Одесі неізвісні сожгли машину общественному деятелю Олександру Бабичу.
Это известный одесский краевед, экскурсовод и общественный деятель. Меня не было в городе, а в доме были две бабушки и двое маленьких детей. В соседней квартире двое соседей. Если бы не пожарные, спасибо, ребята, за 8 минут приехали и отработали, то 6 трупов могло бы быть. Соседи уже угорали, не имея возможности выйти. Двери начали гореть. Личных врагов у меня нет. Я лет уже 5, по-моему, ни с кем всерьез из там, друзей не ссорился по каким-то личным мотивам. По бизнесу я занимаюсь экскурсиями историй. То есть это не тот бизнес, где люди что-то выясняют. У нас в нашем цеху все нормально, даже нет какой-то там конкурентной борьбы, мы коммуницируем друг с другом. А по общественной? По общественной, да, у меня там вполне серьезно, я долго говорю о том, что наш город убивается, да, и город застраивается, уничтожается исторический центр. Руководитель Одесского автомайдана Виталий Устименко сообщил, что в 2013 году Александр Бабич был одним из первых активистов Евромайдана в Одессе, и ему пророссийские криминальные элементы сожгли тогда квартиру. Роблять Народную Республику. В Одессе спалили машину ведомому активисту. Сергей Стерненко, вказав на імовірних замовників нападу. Олександр виходив на багато протестів проти незаконних забудов, знищення пам'яток архітектури та зелених зон. Ми з ним неодноразово перетинались на таких заходах. Майже усі ці протести били по інтересам мафіозного клану Труханова-Галантерника. І таким чином Олександру передали привіт. Чому? Бо Одесою править криміналітет, бо в Одесі не карають за терор, бо хтось дав Труханову індульгенцію на знищення міста, розкрадання бюджету, політичні напади та вбивства. Ну, якщо влада вирішила повернути Одесі статус кримінальної столиці України і бандитський режим 90-х, то, може, в наших судах треба вже узаконити вавилонську міру покарання для хабарників, злодіїв і казнокрадів. Бачите, вони живцем здирали шкіру із злочинця. Може, тоді влада забоїться хоча б привселюдно обійматися з бандитами? От, принесли свіженькі новини. СБУ буде розбиратися, как Труханова допустили к государственной тайне 18-го вчера. СБУ таки будет разбираться. Ой-вей, таки посмотрим, сказал бы Соломон Маркович. Сегодня який в нас рік? 19-й? А ось подивіться, як вони клялись би жились позбавити Труханова поста мера ще у 16-му. Служба безпеки України розпочала перевірку фактів щодо наявності в одеського міського голови громадянства Російської Федерації. Напередодні така інформація з'явилась у так званих панамських паперах. Окрім цього, Геннадія Труханова назвали власником будівельної компанії, яку він зареєстрував у офшорах, саме за допомогою російського паспорта. Подвійне громадянство в Україні заборонено, а як державний службовець, одеський мер узагалі не мав права балотуватися на цю посаду. Чи так це і має перевірити СБУ? Сам одеський керманич інформацію з панамських паперів назвав першоквітневим жартом. Служба здійснює весь комплекс необхідних заходів для встановлення істини. Результати будуть передані у ДМС України. У випадку, якщо підтвердиться громадянство подвійне, це загрожує позбавленням посади. А на сьогодні все. До зустрічі в ефірі.